14 жовтня Слов'янськ відзначив річницю з дня смерті Віктора Анатолійовича Самойловича. Доктора, що його висока кваліфікація та професіоналізм стали вагомим внеском у розвиток Слов'янська як курорту і уславили місто в Україні і далеко за її межами. Нещодавно побачила світ книга «Засновники та визначні діячі курортів України» за редакцією члена-кореспондента Національної медичної академії Михайла Лободи. У ній поряд із її засновниками та першими дослідниками курортів України Миколою Бекетовим, Володимиром Вернадським, Миколою Пироговим та Сергієм Скадовським розміщено інформацію про тих, хто доклав багато зусиль для розвитку курортної справи вже незалежної України. Серед них і наш земляк Віктор Анатолійович Самойлович, який віддано служив людям, розвивав курортну сферу і шукав нові методи лікування і відновлення здоров'я. Його вклад у розвиток курортної сфери України неоціненний. Доктор медичних наук, професор, заслужений лікар України, член-кореспондент Академії технологічної кібернетики України, головний лікар, директор санаторію «Шахтобудівельник», завідувач кафедри валеології та корекційної медицини Слов'янського державного педагогічного університету. Віктор Анатолійович увесь свій професійний потенціал присвятив розвитку наук з реабілітації, фізіотерапії та курортології. Він був талановитим керівником, мудрим наставником, обдарованим організатором. Про це свідчить і престижність санаторію «Шахтобудівельник», адже сьогодні це духовний і науковий центр сучасної валеології та реабілітації, створений Самойловичем 35 років тому. Віктор Анатолійович Самойлович пішов від нас у розквіті сил. І ще було безліч планів на майбутнє. Віримо, що його зусилля та неоціненний вклад у курортологічну науку і надалі сприятимуть розвитку Слов'янська і Слов'янського курорту.